відпочили та отримали купу позитивних емоцій. Із табору «Артек» повернулося 72 юних запоріжця. Протягом місяця вони перебували у Пущеводиці під Києвом. Відвідати табір їм вдалося завдяки обласній програмі, яка компенсує вартість путівок для талановитих дітей та дітей із малозабезпечених родин. Я була в «Артеку», мені там дуже сподобалось. Я на слідуючий рік хочу ще туди приїхати. Кожен день проходив добре. Ми ходили на площадку, ходили в кінозал, ходили ще багато куди. У мене там були дуже багато подруг, і ми з ними гралися кожен день. І розповідали всякі казки, історії. Програма оздоровлення дітей діє в Запорізькій області вже другий рік поспіль. Торік табір відвідали 500 дітей. За 4 місяці 2019-го в «Артеці» побували більше 200 маленьких запоріжців. Ми єдина область в Україні, яка за власний рахунок, за кошти обласного бюджету, здійснює транспортування дітей до місця, ну, і до табору, і у зворотньому напрямку. На це виділяються кошти з обласного бюджету, що дуже приємно, і ми дякуємо депутатському корпусу Запорізької обласної ради за таку можливість.